Вже більше тижня мешканці будинку по вулиці Івана Франка, 144, що в Мукачеві, потерпають від смороду. У квартирі на 5-му поверсі помер чоловік. Там його тіло почало розкладатися. Скільки він пробув всередині, невідомо. Двері вдалося відчинити завдяки приїзду поліції. Запах, почувствували запах, позбирали сусідів, визвали міліцію і так. Да, вже поліція відкривала. Там все фільмували, все знімали. Після того, як двері взламали, через ущелини трупний їдкий запах почав поширюватися будинком ще сильніше. Нанимали тут жіночку, ми заплатили гроші, зібрали гроші, щоб вона нам помила, обробила. Ну, це мала прийти санпідстанція якось обробити, тому що, допустимо, за границю би таке не допустили, щоб воно, от труп як тягли по ступеньках, так от і сліди полишалися після нього. На одному поверсі цього будинку знаходиться 16 квартир. Сусіди покійного кажуть, нестерпний сморід почав через вентиляцію поширюватися і в їхні квартири. Він прилежав, напевно, дуже довгий час, так як було дуже страшне, ну, там страшне, як би сказати, видовище, то у нас такий запах стояв, що невиносимо було. У мене у туалеті, тому що я під ним живу, там в туалеті, я не могла зайти в туалет. І це було суботу то само собою, в неділю, коли вже забрали труп, неділя, понеділок я в туалет зайшла. Там такий трупний запах, що я білизну ледве перебила. Люди кажуть, родичів чоловіка встановити поки що не вдається. Зверталися в усі можливі інстанції. Проте чіткого плану дій так ні від кого і не отримали. Тут діти, повно дітей, дорослі ходять, дихають цим. Це дуже небезпечно. І ми зібралися, і ми хочемо, щоб требуємо, щоб нам зробили санобробку. В управляючій компанії будинку зазначили, зробили дезінфекцію під'їзду. Потрапити до квартири, звідки і поширюється запах, не мають права. На Франка 144 у нас позавчора поступила інформація, що там померла людина і неприємний запах у коридорі. Значить, наші працівники зробили дезінфекцію коридора своїми можливими силами. Квартиру, оскільки вона опечатана, ми не маємо можливості, і це не є наш обов'язок робити такі речі. Це обов'язок санепідемстанції. Що робити далі і як вирішити цю проблему, мешканці будинку не знають. Водночас кажуть, неабияк бояться за своє здоров'я. Адже трупний запах стає з кожним днем все сильнішим та надзвичайно небезпечним. Розуміють, що провітрюванням або ігноруванням ситуацію не вирішать.